Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Місяць тому до нашої редакції звернулися. Зараз просять нагадати, знову публікуємо спочатку перед історія. У районі Пісочина автомобіля, за кермом якого знаходився київський правоохоронець, скоїв смертельну ДТП. Машина наїхала на дівчину, яка переходила дорогу по пішохідному переходу. Дівчина загинула, про це Харків Today повідомив прес-секретар територіальної управління Державного бюро розслідувань Олександр Білка. На місце ДТП одразу прибули співробітники ДБР для встановлення всіх обставин та проведення першочергових слідчих дій. Попередньо встановлено, що водій був тверезим, розповіли у ДБР. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статтею 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від 3 до 8 років ув'язнення з позбавленням права кермувати транспортними засобами до 3 років або без такого. Харківський блогер Женя Зуб в своєму телеграм-каналі написав ім'я підозрюваного. За його даними, за кермом автомобіля був співробітник Центрального апарату внутрішньої безпеки Якименко Ярослав Леонідович. У поліції цю заяву поки не коментують. У той же час Лапті Валентина пише: «Янгол, якого вбила система правосуддя. Альбіна Харченко. Їй було всього 15 років. Їй би жити та радіти життю, але 02.08.2023 року її життя забрав держслужбовець, представник поліції з Києва Якименко Ярослав Леонідович, який збив цю дитину на пішохідному переході та залишився на волі. Ви чуєте? 40 поліцейських його прикривали та відпустили, а адвокат сказав потерпівших ні. Вчора вбили безкарну дівчину, в якої є мати, батько, родина, а завтра? Завтра можуть вбити і вас, і мене, та залишитися на волі? Не мовчіть, благаю, люди, не мовчіть, так не повинно бути. Це ж наша країна, де ж справедливість? Благаю розповсюдження цієї історії, щоб покарали винного, щоб він до кінця своїх днів не знав спокою та життя. Не мовчіть, якщо ви людина з серцем, не мовчіть та боріться проти системи несправедливості. Недарма пишуть в Корані, хто був свідком зла та змовчав, стає співучасником злочину. Покарати вбивцю та 40 поліцейських, які бачили вбиту та відпустили вбивцю, так не повинно бути. Користувачі соціальних мереж відзначили, що в коментарях активно тегали Олену Зеленську та главкома Валерія Залужного, який має шалений вплив на поліцейських. Хтось навіть припустив, що Залужному вже щодо цього доповіли. Справа через місяць почалася просуватися. Пишуть, що за винних взялися, будуть відсторонення та посадки. Генерал попереджав про справедливість. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!